Антонін Дворжик. Слов'янський танець номер 10 «Мі мінор». Адже він широко розробляв техніку політональнього письма, тобто одночасно
одночасного використання двох і більше тональностей. Також він знаменитий своїми експериментами з надзвичайними інструментальними складами і оригінальними ритмічними знахідками. Його сюїта «Скарамуш» вперше виконувалася в 1937 році на Всесвітній виставці в Парижі і отримала шалену популярність. Хто ж такий Скарамуш? Цей образ з'явився в Італії ще в 16 столітті і являв собою клоуна, комедіанта, що розважав публіку гримасами, пафосними промовами, інтригами, винахідливістю та фокусами. Згодом Скарамуш став традиційним персонажем комедії дель'арте. Даріус Мійо – бразилейра із сюїти «Скарамуш». Солісти Альона Ткачук та Василь Журбенко. Закінчивши у 32-му році вищу школу музики в Кельні, він сформував групу Альберт Фосен і його солісти. Чотири саксофона та акордеон в сукупності давали цікаве та водночас нове звучання для танцювальної музики. З цим ансамблем він досяг перших успіхів і став один з найвідоміших акордеоністів Німеччини. Для нас звучить його знаменита полька «Флік-флак», більш відома під назвою «Карусель». Соліст Костянтин Алексич. Thank you.
П'яццола. Смерть Янгола.